народився. Славімо його. Важко повірити у те, що ще кілька десятиліть тому, за часів СРСР, особливо у наших містах, доволі рідко можна було почути оце традиційне різдвяне привітання християн. Але сьогодні ми будемо говорити не про привітання, а про побажання, які у ці новорічно-різдвяні дні ми так щедро роздаємо один одному. Отож, на що саме радять нам звернути увагу мовознавці? В нашому житті, на щастя, є не лише будні, а й свята. І в такі дні, коли ми звертаємося до нашої родини, колег, друзів, ми зазвичай висловлюємо певні побажання. Для таких ситуацій ми, звичайно, вибираємо найкращі, святкові, урочисті слова і дуже хочемо, щоб вони звучали від щирого серця, щоб вони були гарними, правильними і насамперед грамотними. Адже коли ми вітаємо, це особлива ситуація і хочеться, щоб і наше мовлення теж було особливим. Та, на жаль, ми можемо інколи робити помилки, коли ми висловлюємо певні побажання. Коли ж і в яких словах може таке траплятися? Сьогодні поговоримо про такі побажання, як усіх благ, благополуччя, удачі, уюта, задора тощо. Розпочнемо із давно відомого і часто використовуваного побажання усіх благ. Саме слово «благо» не питомо українське, воно до нас прийшло із старослов'янської мови, як зрештою і всі слова, які мають цей компонент. Наприклад, благородний, благодійний, благонадійний, благовірний, благодатний, благоденствувати тощо. І от такому вислову усіх благ, уже стертому, часто вживаному, можна дібрати український відповідник усіх гараздів або усіляких гараздів. І дійсно, українці, коли кажуть слово «гаразд», означає, що справи йдуть добре, чудово, як годиться, належним чином. І дійсно, бажаючи усіляких гараздів, ми хочемо, щоб саме так йшли справи у ваших усіх сферах життя. Також, коли ми вже заговорили за побажання усіх благ усіляких гараздів, згадаємо і побажання благополуччя. Це теж слово запозичене зі старослов'янської. І український відповідник такого виразу – це слово «добробуту». Бажаємо вам добробуту. І таким словом ми ніби стверджуємо добробути в цій оселі, в кожному робочому кабінеті, в кожній родині. Звичайно, наше життя складається і з матеріального, тому часто можна почути, як бажають гарного матеріального стану чи становища, фінансового стану тощо. По-українськи гарно звучатимуть замість них такі побажання – статків, достатку, заможності. І дійсно, людина, яка примножує свою власність, доходи, майно, її можна назвати такою, що має достаток або заможною людиною, маєтною, забезпеченою. Тому бажаємо саме так, не фінансового стану чи гарного матеріального стану, а достатку, гарних статків тощо. Також можна почути таке побажання, як «уюту» бажають. Насправді українською це слово звучатиме «затишку». І дуже хочеться, щоб і в родині, і в кожній оселі, і в кожній душі був затишок, був спокій і порядок. Також ще одне побажання, в якому ми часто робимо помилку, це побажання удачі, везіння, або ще кажемо «хай тобі у всьому везе». Насправді це кальки, які краще замінити словами «бажаю тобі щастя», «талану», «хай щастить тобі у всіх справах», «хай тобі таланить». Слово «вдача» в українській мові є, але вона означає характер, натура, темперамент. І я вам бажаю, щоб вам зустрічалися люди лише доброї вдачі. І хай вам у всьому щастить і таланить.
Якщо ми вже заговорили за якісь особистісні побажання, то часто можна почути, що людям бажають задора, краще побажати запалу, завзяття, а замість бодрості побажати бадьорості, жвавості у всіх справах на кожний день. Також, коли ми говоримо про свята, ми часто бажаємо одне одному гарних подарків. Насправді, краще сказати, подарунків, дарів або гостинців. Отож, головне тоді, в тій ситуації, коли ми висловлюємо побажання, щоб воно було щирим, щоб воно стосувалося цієї людини, її життя, її характеру. І попри все, що ми будемо бажати, чи достатку, чи талану, чи завзяття, чи добробуту, чи усіляких гараздів, сьогодні ми повинні бажати того насамперед, що в нашій країні є найціннішим – це миру і злагоди. І я вам бажаю, щоб в будь-яке свято, чи особисте, чи професійне, релігійне, чи державне, щоб у кожен такий особливий день звучали побажання для усієї родини, для усіх близьких, для усіх дорогих вам серцю людей. Побажання миру, злагоди, добра та усіх гараздів. Вже прийшло Різдво до хати, всім пора колядувати. Не знаю, чому цими днями у мене в голові вперто крутяться ці рядки з дитячого віршика. Можливо, тому, що в такі от новорічно-різдвяні дні ми всі знову стаємо трохи як діти. З цією беззастережною вірою в диво. Без цих дурних і нікому не потрібних сумнівів у тому, що все буде добре. Ви знаєте, я дуже люблю дух Різдва. І, напевно, не лише за його атрибутику, яка вносить особливі пахощі у наше урбаністичне існування, але, мабуть, все-таки за ту віру, що все обов'язково буде добре, яку воно дарує чи не кожному з нас. Люблю його за те, що воно знову повертає нас у дитинство і пробуджує оці такі зворушливі бажання прихиляти небо, ставати не лише взаємно вічливими, але взаємно добрими і взаємно красивими. І Різдво показує, що ми вміємо такими бути. За митрополитом Іларіоном, професором Іваном Огієнком, святковий рік у всіх народів і, звичайно, у нас, українців, розпочинався зимовим поворотом сонця на літо, коли день починав прибувати. Це було свято народження сонця. Тривало воно 2 тижні, з кінця грудня до початку січня, і це було свято нового сонячного року. Ми називаємо це свято, воно відоме у світі, як Коляда – центральне зимове свято. Чому Коляда? Коляда, за давньою-прадавньою міфологією українською, це мати, жінка, богиня, яка народжувала нове сонце. Ось з народженням нового сонця розпочинався новий сонячний рік. За легендами, Коляда народжувала нове сонце свого сина на землі. І зазвичай це було у дніпрових сагах, але її завжди переслідувала Мара. І для того, щоб вона сховалася від Мари, і щоб Мара її не знайшла, Коляда перетворювалася на козу. З'являлося нове сонце, починався новий сонячний рік, святкування нового року. Що ж це за колядки? Колядки – це такі ритуальні пісні із дійством, з танцями, які виконувалися саме на ось цей період різдвяних свят, які ми називаємо Коляда.
Колядники виконували ці пісні із побажанням, це дуже урочисті пісні, вони виконувалися з побажанням господарям здоров'я, миру, злагоди в родині, злагоди добробуту в хаті, гарного господарювання, гарного врожаю, любові, всього-всього-всього, що ми тільки найкращого можемо побажати, як собі, так і всім, до кого приходили колядники. Колядники організовувалися у ватаги і обов'язково ходили із зіркою або звіздою. Саме та зірка, Вифлеємська зірка, яка сповістила світ про народження Христа. І тому ось цей цикл свят, зимових свят, ми називаємо таким надзвичайним ще словом – Різдво. Що ж за Різдво і чому Різдво? Звідки така назва? Вчені говорять про те, що слово Різдво походить від однокореневе і походить від слова рід – народитися. Народ, народження. Тобто в основу цього слова покладено те, для чого ми, люди, на землі. Для продовження роду, для народження наступних поколінь. Свято Різдва у нас пов'язане із народженням Ісуса Христа. І тому ряд колядок також прославляють Ісуса Христа. Вони розповідають про народження Ісуса Христа. Ну що ж, на цьому у мене все. Я бажаю кожному з нас, щоб у новому році у нас було побільше приводів пишатися собою. Ну, можливо, навіть не пишатися, а щоб у нас було менше приводів червоніти за те, що от ти щось не так зробив. Чи, можливо, не зробив. Хоча дуже треба було б. На цьому у мене все. Ви дивилися передачу «Рідна мова». Побачимось, як завжди, наступного тижня. Христос народився.